Так, у нас сьогодні на каналі 740 мотопомпа бензинова Матарі, японський бренд, MGP20. Ось ми його розпаковуємо. Так, що в нас є по наявності? Це для забору брудної води, бачу, муфти. Це фільтр. Так, ось так воно у нас запаковано. Зараз будемо дивитись детально. Так, дістали ми мотопомпу нашу бензинову Матарі. Значить, з чого вона складається? Бензиновий бак. Так, в комплектації у нас йдуть хомути, муфти. Це фільтр грубої очистки. Сюди подається вода чиста. Ось такий вона має вигляд. Так. Бензинові двигуни Матарі. Так, ось бачимо серійний номер, тобто все офіційно. Виготовляється по ліцензії бренду Матарі на Тайвані. Ну, а це вихід для вже теж для подачі води. Так, комплектація, ось ми розглянули. Це ключ стрічковий. Ручний у нас старт. Як вона заводиться. Якісно, хочу відмітити якісне виконання всіх вузлів та агрегатів, тобто навіть сам бак розфарбовано, якісна порошкова фарба, підгонка, все дійсно на висоті зроблено. Так, технічні параметри зараз ми побачимо. Значить, діаметр вхідного отвору 50 мм, максимальна потужність літрів за хвилину 600 літрів за хвилину, максимальна висота подачі води 20 метрів. Так, максимальна висота всасування 8 метрів. Потужність двигуна 5,5 кінських сил. Загальна вага 21,4 кг. Ось такий прикольний апарат. Можна використовувати для подачі чистої води, брудної та чистої води на відстань до 20 метрів. Хочу також відмітити легкість і зручність у транспортуванні.